Наразі батьки знаходять можливість возити дітей до Максимівської школи власними транспортними засобами. Показуємо вам програму «Шкільний автобус», Запорізька область, Запорізький район, чим, як возять дітей. Ось наші діти, мами їх провожають. Одна машина уїхала, машину наняли, зайнята машина, три учня ще поїхали. Все, сідайте, поїхали. Дітей, котрі навчаються в школі села Сторчове, возять на навчання додому шкільні автобуси. Керівництво Новомиколаївської селищної ради пояснює це тим, що даний населений пункт, на відміну від Максимівки, знаходиться на території своєї громади. Але жителів Нової Іванківки така відповідь не влаштовує. Коли почалося об'єднання, громади почали рахувати свої кошти, кожне свої. Ми звернулися до нашого голови громади, бо Максимівська сільська рада – це вже є Михайло-Лукашевська об'єднана громада. І коли ми звернулися до нашого голови, він повністю проігнорував. Ми вимушені возити тепер своїх дітей своїм коштом. Переводить дітей до іншої школи, як нам пропонують зараз, так? Ця школа знаходиться 12 кілометрів від нашого села, або перевести у районну школу, тобто це вже 22 кілометри. Ну, ми не хочемо. Ми ходили в цю школу, ми вже звикли. Новоіванківка раніше мала власну школу. Її діяльність була призупинена в 2017 році. Відтоді діти мають навчатися у сусідніх населених пунктах. Не було дітей. На той момент у нас було 22 дитини, а необхідно було 25 дітей. От за трьох дітей нас перевели в Сторчівську школу. У нас був автобус, наш автобус дуже, ми одержали новий автобус по лінії шкільна програма, шкільний автобус. Ну і в чужій школі ми були чужими дітьми. При переході нашої школи до Сторчівської школи, очень-то пішов, пройшло роздербанювання нашої школи. Звідти виносили мало що, меблі, дошки там класні, навіть плафони знімалися. З Новоіванківської школи до Сторчівської перевезли комп'ютерний клас, один вчительський та шість учнівських комплекти, придбані в 2007 році, а також кухонне обладнання шкільної їдальні. Але протягом зими в школі села Сторчове були проблеми з опаленням. До того ж, діти скаржаться на упереджене ставлення, зокрема педагогію, до чужих учнів. На сьогодні 11 школярів з Новоіванківки бажають продовжувати навчання в Максимівському навчально-виховному комплексі, який вони вважають більш сучасним, затишним і приязним до них. Депутати прийняли рішення про виділення коштів, і ці всі роки ми здійснювали підвоз дітей за рахунок коштів Максимівської сільської ради. Відбулися зміни в законодавстві, і тепер, щоб здійснювати нам підвоз своїм шкільним автобусом, треба співфінансування. Оце це стало причиною і проблемою, зокрема, підвозу учнів. У Максимівському навчально-виховному комплексі є дитячий садок і школа. Тут оновлені майже всі класні кімнати, замінені вікна та двері, закуплені нові меблі та обладнання. Є спортивний та дитячі майданчики. Туалети обладнані в приміщеннях. З опаленням все гаразд, розповіла Тетяна Шинкаренко. Втім, рішення щодо підвезення сюди школярів має прийняти керівництво тієї громади, на території якої вони живуть. Батьки школярів Нової Іванківки неодноразово зверталися до Новомиколаївської селищної ради з цим проханням. Ваше питання включене до порядку. Порядку денного. Бачите? До порядку денного. Все, ми думали, що включене наше питання, ми туди приїхали, нас, ну, все відео є зафіксоване, нас як дурачків там не прийняли, наше питання не розглядались, нам грубили, в частності голова селищної ради Шамайда. Суспільне зверталося телефоном по коментар до голови Новомиколаївської селищної ради Сергія Шамайди, але він відмовився роз'яснити свою позицію. З початком активної фази весняно-польових робіт більшість жителів Новоіванківки будуть постійно задіяні на роботі у фермерських господарствах. Тому їхнім дітям доведеться ходити до Максимівської школи пішки близько 6 кілометрів. 9 лютого відбулася шоста чергова сесія Новомиколаївської селищної ради, на якій мали розглядатися відповідні звернення, розповів Суспільному телефоном депутат Новомиколаївської селищної ради Сергій Чалий. 12.02 я з депутатським зверненням звернувся до голови Новомиколаївської селищної ради Запорізького району Запорізької області 8-го скликання Шамайди Сергія Івановича, щоб він за кожне звернення надав мені копію рішення сесії, копії поіменне голосування за кожне питання. Депутатський запит мій про підвоз дітей, за колективне звернення батьків про підвоз дітей. Я ознайомлювався з матеріалами сесії, протокола не було. Герман Дубінін, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.